Я запрошую на сцену следующего участника. Копчук Василя. Привіт, Василь. Добрий день. Я вам так скажу, якщо дивитись усі повтори «Квартала» на 1+1, можна побачити, як старіють актори. Якщо подивитись повтори коміка, можна побачити, як росте Вася. Скільки то було років тобі, коли ти прийшов перший раз? 16. 16 років, друзі. Уявляєте, да? Зараз Васі 23. Правильно? Так. І він кожен рік, да? Якщо я не помиляюся, кожен рік він приходить в «Розсміши коміка» і щось робить таке, що нам стає трошки смішно. Правда? Ну. Поаплодуйте чоловікові, який просто настирливо ходить і робить те, що йому нравиться. Дякую, дякую. Вася, чим займаєшся? Скажи, будь ласка, зараз. Зараз на магістратурі. Уже? Так, да, я доучився. Слава Богу. Слава Богу, ніхто не вірив, але... Да. І так, Василь, ви готові? Ну, давайте. Я запускаю першу хвилину. Шутки. Після того, як Зеленський став президентом, на «Розсміши коміка» почалася боротьба за президентське крісло. У Кличка – удар. Оце прикольно, Женьок. У Вакарчука – голос. Якщо у політику піде Осача, буде шляпа. Ні, було. Нащо ти жмеш, Юра? Було. Та ну дай хоч заслухати, щоб чотири навіть жартували. Та було, Жена, хоча. Було. 1000 гривень, Василю, вас. Супер, браво. Було, давайте поаплодуємо, рухаємося далі. Друга хвилина, 5000 гривень. Вперед. У Олі Полякової у старших класах була така велика грудь, що квіти ветеранам несли до її бюсту. Свята не хотіла цілуватися з Віталіком не через те, що з рота пахло часником, а через те, що Козловський. М'ясник Микола передивився боїв Макгрегора і перед тим, як зарізати свиню, 2 години тримав її в удушаючому. Оце жорстко. Секс вони в Африці, секс. 2 бабуїна чудні устроїли комарову мир наізнанку. Супер! Вітаємо вас! Василю заробили 5000 гривень. Дякую. Красавчик. Слідуюча хвилина принесе в разі успіху 10000 гривень. Фух, ну давайте. Ну погнали. Давайте. Я настільки сексуальний, що поки виступаю, у Полякової під столом вже льод тронувся. Ну що це таке? У Юрія Ткача пропав апетит. Гоню там. У дєстві кошового не брали в церковний хор, бо він гнав беса. З Іваном ніхто не здоровкався в класі після того, як трудовик сказав, що у нього руки з жопи. Є. 10000 гривень, браво! Дякую. Вітаємо вас, Василь. Ви своєю настирністю заробили вже 10000 гривень. Ми заробляємо гроші на соціальні проєкти такими словами. Женечка, пробач, будь ласка. Та ні, там тебе простять. От. Ну що, готові рухатись далі? Давайте, граємо. Погнали. Давайте. У молодості Юрій Ткач займався боксом, але пішов з нього, бо замахало таблички з раундами виносити. Тарас любив спати без трусиків, поки внуків це не почало напрягати. У пенсіонерки з Чернігована так підскочив тиск, що Сергій Бубко після того, як Юля узнала, що в Ігора проблеми з шлунком, то півроку думала, що зустрічається з бітбоксером. Це прикольно. Хлопчику з фамілією Бомж не задають домашні завдання. Ні? Оце прикольно. Маша не хотіла цілуватися з Стасиком, але останнє бажання діда – закон. Та. О, якби Юрій Ткач замутив зеленою кравець, то в них би получився верстат, блін. Блінчик, непогана ідея. Давай робити бізнес.
20 тисяч гривень виграє Василь, браво! Дякую, дякую, люди! Давайте активніше! Це була четверта хвилина. На черзі в нас п'ята хвилина, яка може принести 50 тисяч гривень максимум. Зараз, минутку, будь ласочка. Ми почекаємо. Але треба болти вже такі серйозні. Болти треба, болтяри, прям болти такі прям. Скажеш, коли будеш готовий. Ну, минутку, зажди. Ну, все, або зараз іду. Женечка, ти такий красивий. Та ти про Полякову повинен був сказати. Ти зараз жарти нові пишеш бігом? Так, да. Дуже красиво. Дякую, це був жарт? Ні, я люблю вас. Виходьте за мене. Ну, давайте, граємо. Але похлопайте, будь ласка, підтримайте. Добре, погнали, остання хвилина. Женя Кошовий рік назад купив шорти і футболку з надписом «Дізель шоу». От уже рік пройшов, як Женя їх натягнув. Поняв? У лісі на ткача напав дикий кабан. Але я би поспорив, хто на кого напав. По натурі Ігор Ласточкін не народився, а вилупився. Браво! І Оля Полякова дає можливість заробити 50 тисяч гривень. Супер! Хлопчук Василь заробляє для своєї команди. Хо-хо-хо!